говоримо. Вот адвокат художньої частини вистави, ми вже вам її представили, він затішиться. Я вважаю, Ростислава, зараз я вважаю, один із потужніших сьогоднішніх сучасників в українській режисурі, можливо, в трійку яких, абсолютно для мене в трійку подячів. От, ну це діти. Діти наші, я сьогодні на сцені скажу, представлю їх, тому я хотіла, щоб це була широкий загал, ми поговоримо про саму зміст всіх. Чого ми це зробили? Тому що в Україні не побудована паліативна дитяча система. І ця паліативна дитяча система повинна бути, тому що цих діток, які потребують статусу паліативного пацієнта, налічується до 70 тисяч. Маленьке містечко. Які помирають щороку, це 17,5-18 тисяч дітей. Це велика цифра. І майже великої України так. Але ми не статистика. Ми, у нас кожна одна дитина – це є жива людина. Як відбувається знеболення на сьогодні? Ін'єкція. Що таке для дитини укол? Я боюсь уколів. Ви боїтесь уколів? Я боюсь. Що таке для маленької дитини? Це черговий стрес. Що таке, коли дитина потерпає від болю, від хвороби і отримує ін'єкцію? Це, ну, в іншій країні, в будь-якій країні, це взагалі можна вважати недоступ до знеболення, це катування. І це прирівнюється до катування. Тобто, по суті, в нас в Україні це відбувалося, тому що ми не можемо визначити цих дітей. Я розумію, тут потрібні спеціалісти. Це не моя парафія визначати, яка дитина, ну, зменшується кількість лікування годин, а збільшується терапія, тобто супроводу. Це дуже делікатна тема. Тут медики повинні одностайно так само дуже сильно працювати з владою. Але по факту лишається так, що ми трактуємо, у нас немає невиліковних дітей, а по факту ми кажемо, ми нічого не можемо вам зарадити. І це лишається проблемою дитини і батьків. Ви, можливо, добрих сусідів, друзів, якщо є, хто може опікуватися. Але це так не має права бути. По-перше, ці батьки. Як правило, родина тріщиться швах, тому що це дитина, яка потребує постійного догляду. Це велике навантаження, інші. Це соціальний супровід. Батько, як правило, часто не витримує, родина не втрачає. Це великий. Дитина сама дитина. Дитина, коли знеболена, паліативна допомога дорослим і паліативна допомога дітям мають чіткі кардинально різні філософії. Людина усвідомлена, що їй залишилося якийсь певний термін, і вона приймає і відповідає, як вона його продовжує. А дитина не свідома цього. Дитина така природа, знеболена і хоче бавитись. Людина хоче спілкуватись, їй стає легше від того, хто її піти. А дитина хоче розважатись. Ми повинні знеболити і дати їй якісний день дитинства. Той, на який дитина може бути спроможна. Це і сповнення мрій. Хоче дитина поїхати, можливо, це її яскраве, що вона понесе пам'яттю про це життя, буде відвідана в ту мрію, яку вона хоче, той Діснейленд. Чи в якийсь там проведе вона з зіркою цілий день. Чи от у нас був випадок, коли хлопчику вже мало лишалося, і він хотів бути гонщиком. І все зробили, хлопці зібралися, потім були заморозки, вони придумали ті колеса, вмотали і катали. Він був самий щасливий в цей день. Пашка, розумієте? Це так само є шлях. І цей шлях ми можемо як суспільство подавати? Можемо. Бо що, як волонтерство, ці діти на НЛО не підпускалися, вони живуть в спільнотах. І кожен будинок знає, що там є паліативна дитинка. А ну будинок зібрався, а що ваша дитина? Та з'їхалися, ми закриті. Ми закриті в своїх квартирах. Нас об'єднує, нас навіть війна не об'єднує. Розумієте? Бо для одних вона йде, а для других ні. І це є для мене дико. А тут ця тема, можливо, у нас і біда, що ми в країні так погано. Все в нас так погано, що ми обираємо. Ми ж обираємо теж не НЛО. Люди серед якісь були з нашого родів, сусідів. Але мені здається, що так само і це впливає, що якщо хтось мучиться, ми є несвідомі злочинці. А знаєте чому? Тому що ми не знаємо, що таке паліативна допомога. Тому що ця тема була закрита. Суспільство не знає взагалі це слово, тільки вузький круг. І тоді в мене виникла ідея. Основна мета, так, ми зібрали кошти, Ростислав, ми будемо збирати кошти. Це так, ми відповідальні, у нас є сторінка у Фейсбуку. Це наша репутація. Зараз ми не збираємо, ми можемо, у нас є вистави, коли ми всі відкритки гроші даємо. Ми просто працюємо це. Ну, зрозумій, театр, транспорт, населення, ми повинні, це великий бюджет. Але буває, що ми частину збираємо, але те, що ми збираємо,
то, що ми збираємо в скриньках, і частина від квітків, коли у нас це наша репутація. Скільки буде цей проєкт буде пов'язаний завжди з цією проблемою? Завжди ми будемо допомагати. Але припустимо, створена система. Є вже ці центри. Оце для нас ідеально законодавчо, щоб влада все-таки зробила тут і робились держзамовлення на ці держзакупівлі, на ці знеболення. Знеболення не купляється, тому що нема статусу. Тобто діти немає цих дітей, діти, яких не існує. Отже, не треба реєструвати ці знеболення. Отже, через інформаційну просвіту суспільства ми сковернули оцей, цю язву, витягнули, і люди почали свідомо, та як це у нас є, і ви стаєте нашими союзниками. І влада починає з нами діалог. І починається йти процес. І ми знаємо, ми отримали багато людей з владних лобістів наших, справжніх союзників в цьому, які через виставу так само під впливом художнього прийому катарсисного цього відчуття і цих фотокарток, яких ми цинічно, провокативно показуємо. Чому дитина? Тому що це теж провокація. Це теж тільки так можна його висунути, що він не вистави дивиться, а доктеатр, документальний, перед його очима. Дитина проживає 10-12 днів і помирає. Перед його, от так, він стає соглядачем цієї трагедії. І тоді це мотивує їх рухатися. Ви, правда, сміялися, що став подивитися прогони, ми вже наравілися, от повірте, так, а вже так ми стаємо виконавцями, ми вже це сприймаємо як робочий момент. Але я кажу, по-моєму, у нас ще, якщо будуть багато депутатів, то в парламенті будуть кнопок дуже багато порожніх. Можна створювати силу і заходити, бо швидка позабирається. Я вибачаюся, це просто на камері стало. Це такий був чорний гумор, тому що ми втомлені, але ми на це і сподівалися. На їх союзництво, на їх шлях, щоб із чиновника витягнути людину, щоб із лікаря, який вже бачив дуже багато, дати йому ще чергову мотивацію, коли опускаються руки. Дати мотивацію, що він не один, а люди з іншої сфери, в сфері мистецтва, раптом так само піддали плечі і допомогли кричати про війну. І ви не уявляєте, це дуже прекрасно, що у нас і духовенство будь-якої конфесії стає з нами в ряд і так само нам допомагає. Ми, проєкт, не маємо перешкод. Ні, у нас є зми перешкоди. Корпоративні. Але це дуже смішні. Коли нас випускають театри. Але це відноситься до постколоніального такого признаку, як боязнь конкуренції. Це нормально. Тому що наш проєкт, як ви кажете, художній наробив шуму, то не дуже ми нам раді директори і власників театрів. Але деякі вже летять. Театрів, оце не треба розказувати нікому. От, власне, про що ми говоримо? Про те, щоб цей проєкт, я вважаю, зробив 4 важливі складові. По-перше, я зараз благодійна, так? Друга, це інформаційна. Третє, це дуже для мене важливо. Для мене це надзвичайно важливо професіональною складовою. Це театр може бути соціальним інструментом впливу на суспільство. Ми можемо часом більше зробити, ніж просто суху доповідь законодавця. Ми можемо спрямувати на той закон чи на інший. А це дуже важливо, що театр не тільки місце, де люди розважаються, але місце, яке може робити велику працю для держави. Це ж можна будь-яку тему взяти проблему і зробити такий самий вхід. І так само впливати і змінювати людей. Мені пощастило за це рік, що в мене є сталкери і Оскар, які міняють людей реально. Які люди приходять, вони кажуть, ми просто, оце важливо, це моє щастя. І я дуже ціную і дякую Богу, що мені пощастило це. А от четверта, це те, що і мистецько ми піднімаємо рівень деградовано телебаченням розбещеного глядача. Ми нав'язуємо інший смак. Справжнє мистецтво. І це для мене так само дуже важливо. 4 стільця ми зайняли. І дякую за Богу. Все. Тобто цей проєкт, справді, для мене дуже дорогий, для нашої команди, для наших дітей, які обов'язково будуть щасливі. Ми хочемо, зараз подякувати всім, хто долучилися творчо цій команді, яку ми назвали акторам нашим. Ми хочемо подякувати посольству Франції, посольству Бельгії, які були з нами в партнерських так само угодах, тому що Ерік Мінелишоніт є громадянин Бельгії і француз, через які долучалися, вони допомагали знаходити людей, які будуть комунікувати з ними, тому що це авторські права.
Видавництво Анети Антоненко, де Рябчий Іван літав з ним на аудієнцію в Брюсселі, мав зустріч. Тобто ми працюємо абсолютно відкрито по всіх схемах, які мають бути завжди в цивілізованому суспільстві. І ще ми хочемо подякувати основному, це нашому донору, фонду відродження, який дав нам, надав кошторис. Я сьогодні говорила, ми могли, фонд же міг на паліативну допомогу дати цей кошторис цільового призначення в тій паліативній відділі. Але про це ніхто далі не знав. Ну, тобто, далі суспільство було. Ми взяли ці кошти, взяли в реалізацію, зробили проєкт, запалили ними все, кошти вже вернулись. Бо це чисті кошти, ви ж не забувайте, транспорт, їх більше, їх вже за півроку 2-3 рази вернулись. Але то все вирахування всіх витрат. Частини, які йдуть конкретно. А це вже ми їх зробили за півроку, повертали туди, куди вони мали. І ще подаємо в інші. І саме цікаве, що відбувається чудесі. Де ми приїжджаємо, вже утворюється ініціативна група, ми сказали, так ми приїжджаємо. І ми готові поїхати другий раз туди, щоб лишити їм вже на розвиток початковий цей капітал. Це приклад хорошого менеджменту, це приклад хорошого бізнес-проєкту. Якщо ми говоримо, що мистецтво не завжди може бути дотаційне, воно може бути як хороший бізнес-проєкт, якщо там є ідея, поспіх, попит. От і, власне, мабуть, все. Я поговорила наш проєкт. Дякую. Ти Богу, дивіться сьогодні самі. Дякую за слово. Хочу вас